Ми у Липівці, колишньому закритому військовому містечку на Львівщині. Пан Ігор показує пеньки від вирубаних дерев. Вони з'являлись по усьому селищі впродовж року. Вирубували буцімто хворі та аварійні дерева за рішенням Тростянецької ОТГ. Та чоловік помітив щось неладне. Коли я отримав договір, то я тоді чуть не натішився. Значить, в договорі вказано пункт 9.7, що даний договір є конфіденційний. Від кого ми ховаємося? Через півроку мені сільська рада надала відомості про те, що в них даних актів передачі нема. От відбувалося, все вивозили, актів передачі ніхто контролю і не вів. Вирубали 537 дерев. Переважно граби, сосни, липи, тополі та осики. Щоправда, трапляється і здоровий дуб, який не встигли забрати. За договором Тростянецька об'єднана громада за послуги різки розплачується із приватною фірмою «Седер Україна» деревиною. В процесі того всього, коли почав виясняти, дивлюся, а порушено два закони. І ми могли так з Львівською обласною радою, з Миколаївською обласною районною радою і з любою ОТГ ми могли бартерну угоду заключати. А з такими, з приватною фірмою, ми не мали права заключати. Мешканці Липівки, які довго просили зрізати дерева, що заважають, скаржаться. Натомість під пилку потрапили зовсім інші. Проблема, щоб обрізати верхушки, бо падають гілки. На дітей падає, навіть на машину впаде. І в нас телебачення, у нас телевізори не тянуть в квартирах. Ну і ніхто нічого не робить. Я потім, там внизу взяв хтось собі, позрізав. Тихо, вечором ніхто нічого не бачив. Берези позрізали і все. Ну, а тут... Контроль за виконанням цього договору про вирубку дерев поклали на старосту Липівки Олександра Терещука. Та він спілкуватись не захотів. А ми 24 канал. І що? То може ви покинете свою розмову на пару хвилин. А ви хто такі, що це я вам повинен... пояснюю, хто я такий. Я не бачив, що до мене хтось прийшов і хтось звернувся. Я йду собі. У самій Тростянецькій ОТГ нікого з керівництва на місці ми не зустріли. Звітний день. На телефонні дзвінки голова об'єднаної територіальної громади не відповіла. Секретар ради теж не змогла нічого пояснити. Мовляв, була у відпустці, коли приймали рішення. Ви можете нам пояснити, яким чином взагалі не обліковувалось фінансово це все? Коли заключався той договір, коли ця вирубка проводилась, але наскільки я пам'ятаю, там згідно договору було прописано, що воно не має обліковуватись. На основі усього Ігор Курач написав заяву до поліції. Законність рубки мають перевірити правоохоронці, а встановити вартість усіх вирубаних дерев мала б екоінспекція. Юрій Грун, Володимир Квятковський, Західнет новини.